Шановне панство, дорога родино! У цьому відео я буду працювати напилком, паяти латунь та згадувати геометрію, щоб зробити модель української БМП-1 ТС з бойовим модулем спис. Поїхали! А поки ви спостерігаєте, що всередині коробки, давайте я одразу зазначу кілька моментів. По-перше, на цей проект мене надихнув сюжет Армія ТВ про цю сучасну модернізовану українську БМП 40-ї окремої бригади берегової охорони морської піхоти ВМС ЗСУ. По-друге, незважаючи на натхнення, це все ж таки буде не якась конкретна бойова машина піхоти, а скоріше збірний образ з кількох машин. Тому усі доробки, які я буду робити, я бачив на тих чи інших фотографіях. Як ви вже здогадалися, без додаткових деталей я вас не залишу. Адже чим більше деталей, тим цікавіша модель. Ну і БМП від Трампетера з коробки виглядає трохи нудно і нецікаво. І хоча це мав бути швидкий проект, я ще не здогадувався, якою глибокою виявиться ця кроляча нора з деталюванням та скретчбілдингом. Але про все по порядку. Отже, почнемо з ходової. Лінивець з фототравлення потребував трохи більше часу та зусиль, ніж звичайні катки. Це якщо, звісно, не брати до уваги кількість катків. До речі, про них. Я люблю робити моделі, які бачили деяке гівно, тому додав каткам трохи пошкоджень. Намагався робити це без фанатизму, але я ще не навчився казати собі стоп під час цього процесу. Звісно, трохи порізав собі пальці при цьому, тому не забувайте про безпеку під час роботи. Додатково зашліфував робочу частину гумових бандажів і пройшовся по каткам модельним клеєм, для того, щоб трохи вирівняти поверхню після шліфування. Після цього настав час перших смоляних деталей від SP Designs. Ними стали задні двері. При роботі зі смоляними деталями важливо пам'ятати про захист своїх органів дихання. Менше всього ви хочете, щоб пил від смоли, а його буде дуже багато, опинився у вас в легенях. Після видалення всього зайвого з деталі треба її зашліфувати, і щоб пил не розлітався по всій кімнаті, я робив так зване мокре шліфування, регулярно змочуючи наждачний папір. Заливка смоли виявилась дуже нерівномірною, що гарно видно на боках деталі. Тому сесію шліфування довелося продовжити. Але на цей раз в хід пішла навіть важка артилерія у вигляді великого напилку. Нагадую, що модельний клей не діє на смолу, тому друковані деталі треба клеїти на суперклей. З балансирами довелося трохи повозитись, бо вони ніяк не хотіли гарно ставати в один ряд. Все ж таки прес-форми цієї БМП-1 від Трампетера аж 2012 року і, судячи з усього, вже трохи втомилися за ці 13 років. Далі настав час направляючих лопаток. Пластикові я вирішив замінити на друковані, адже вони набагато тонші та більш деталізовані. Тому посадочні місця для них довелося ховати шматками пластику. Так, можливо, їх би і не було видно, але як писав митець, це знають ще у яслах малі діти, що краще перебдіть, ніж недобдіти. І я незмінно дотримуюсь цієї точки зору. Після того, як лопатки були приклеєні на свої місця, я за допомогою дебондера прибрав залишки клею. Все ж таки хочеться, щоб модель виглядала чисто та акуратно. Також після вивчення кількох референсів я вирішив додати кілька болтів для кращої деталізації. Шкода, що їх ніхто ніколи не побачить. З іншого боку, в мене вже є відео з Остіном, де чудово видно, як я клею купу заклепок. Раджу подивитись. Далі традиційно замінив усі гачки та ручки на саморобні з мідного дроту. Цей процес, звісно, не швидкий, але принаймні я буду впевнений, що я їх випадково не зламаю. А рано чи пізно це б сталося. Для того, щоб вирівняти мідний дріт, достатньо просто покатати його між пласкими поверхнями. Magic. Для виготовлення гачків для троса я зігнув петлю відповідного діаметра та відкусив зайве. Необхідно постійно звіряти з деталлю на літнику, адже можна або забагато відкусити, або навпаки замало. Вірте мені на слово, на жаль, я знаю, про що говорю. Ну і потім, звісно, треба гарно все зашліфувати, щоб наш гачок не розрізав трос, як ніж масло. В цьому плані робити ручки набагато простіше. Просто зігнув потрібної довжини і готово. Для того, щоб вони міцно сиділи на своїх місцях, я зробив отвори відповідного діаметру і посадив їх на ціанокрилат. Звірившись з інструкцією, я вирішив склеїти обидві частини корпусу, адже думав, що в подальшому не буде нічого критичного, щоб тримати корпус роздільно. Місця стику частин корпусу потребували шпаклювання. І багато. У важкодоступних місцях я одразу прибирав частину зайвої шпаклівки нітророзчинником від Ганзи.
А поки шпаклівка сохне, я вирішив розібратися з візорами. Поклеїв плівку самоклейку, після чого покрив її ультрафіолетовою смолою для захисту, щоб вона не злізла разом з рідкою маскою. Для зручності робив це, поки прозорі деталі ще були на літниках. Так працювати з ними буде набагато зручніше, ніж коли вони будуть вже на корпусі. Також одразу розібрався з фарами. Фронтальну частину фар я пофарбував чорним маркером від AK Interactive, приклеїв прозорі деталі і теж покрив рідкою маскою. Коли модель буде готова, дістатися до них буде дуже важко, вже не кажучи про те, щоб акуратно пофарбувати. Далі на черзі були наступні смоляні деталі набору, різноманітні люки та інші дрібниці. Звірившись з фотографіями, я підрізав одну з деталей до необхідної висоти. Прямі лінії не найсильніший мій бік, тому в якості направляючої я поклеїв маскувальну стрічку. І так, це зайняло певний час, якщо вам цікаво. Клеїв до корпусу за допомогою чорного суперклею. Його я використовую, коли потрібно чітко бачити, де є залишки клею для подальшого їх прибирання за допомогою дебондера. Дебондер взагалі вкрай корисна річ для чистого і акуратного вигляду моделі, про що я вже казав раніше. З пробкою заправної горловини паливного баку я не придумав нічого кращого, ніж просто акуратно зрізати ножем. Ну і знову ж таки, традиційна для такої роботи пара – суперклей та дебондер. Після цього я вирішив трохи зайнятися ділянкою моторно-трансмісійного відділення. Після того, як вирізав та зачистив фототравлені деталі, настав час обробити їх рідиною для чорніння фототравлення. Вона зробить наші блискучі деталі матовими, що покращить адгезію. А вона нам знадобиться, адже зараз потрібно пофарбувати ці ділянки, щоб після ґрунтування не було видно сірий пластик. Власне, рідиною для чорніння я скористався, щоб не діставати ґрунт для металевих деталей і не чекати, коли він висохне. Кілька хвилин в рідині, промив, висушив і все готове до фарбування. По пластику просто пройшовся знежирювачем, щоб там не залишили сліди від пальців. Ну а вибір фарби в даному випадку цілком очевидний – чорний. Я по традиції використовую лінійку Real Color від AK Interactive. Вони легко наносяться, мають гарну укривістість та швидко сохнуть. І, як на мене, не так бздять, як нітрофарби від Mr. Color. Але це вже питання персональних вподобань. Наступними деталями на допрацювання стали гачки на бортах, точніше їх ручки, адже на фото видно, що вони з металевого прутка, в той час як на моделі вони суцільні. Я розумію, що відлити з пластика такі тонкі деталі майже неможливо, але в мене ціла купа металевих трубок лежить без діла, то чому б не виправити цей момент? Я дістав найтоншу, яка в мене була, і почав обережно згинати до потрібної форми. Коли я був задоволений її виглядом, то відрізав пластикову частину та приклеїв на суперклей металеву. На одному фото української БМП-1 ТС десь біля Покровська я помітив цікаве розташування залишків бортів спереду і позаду. Тому борти з конверсійного набору пішли під ніж, точніше під скрайбер. Між елементами бортів є перегородка, яку я відтворив за допомогою смужки пластику. Після того, як суперклей застиг, потрібно зашліфувати усі стики, щоб прибрати залишки клею та пластику. Перед тим, як діставати шпаклівку, необхідно було прибрати старі петлі на корпусі. Чому саме зараз, а не коли корпус ще не був склеєний? Бо я, як завжди, не подумав про цей нюанс. Це чергове свідчення про необхідність гарного планування побудови моделі, щоб це не було таким броунівським рухом, як у мене. Зате був привід попрактикуватися в акуратному шліфуванні. А у вас є гарний привід поставити цьому відео вподобайку та підписатись на канал, адже 70% глядачів цього ще не зробили. Не треба так. Для того, щоб прибрати стиковочні отвори на корпусі, я спочатку залив їх суперклеєм. Потім зашпаклював їх, а також щілини, які мали бути сховані під бортами. І поки шпаклівка була під рукою, зашпаклював усі нерівності на перепилених смоляних бортах. Вгадайте з однієї спроби, що треба було зробити наступного дня, коли шпаклівка повністю застигла? Звісно, знову зашліфувати. Але вже що поробиш? Поки ти шліфуєш модель, тебе шліфує терпець. Зрештою, краще провести кілька зайвих хвилин з наждачкою, ніж після ґрунтування побачити нерівності, які псують загальний вигляд моделі. Перед тим, як отримати ванну з рідини для чорніння, решітки, як і все фототравлення, до речі, спочатку були оброблені наждачкою. Це зробить поверхню не такою блискучою і більш цупкішою, якщо можна так сказати. Фарба погано тримається на металі, тому його необхідно додатково обробляти спеціальним ґрунтом для металевих деталей. Але при роботі з таким ґрунтом один необережний рух, і ось вже ваша дрібна решітка залита ним так,
що на ній з'являються цілі острівки забитих секцій. В свою чергу, за рахунок патини, яка утворюється внаслідок дії рідини, додаткова обробка вже не потрібна. Фарба ляже як треба, залишаючи вашу сітку чистою та акуратною. Але треба бути обережним, адже шар патини можна випадково стерти або залишити відбиток пальця. На кількох фотографіях я побачив саморобний короб на вихлопному люку. Звісно, я не міг оминути таку смачну деталь. Я подумав, що раз на справжній машині його зробили, то чому я не можу? Щоправда, це були фото звичайних БМП, а не модернізованих з бойовим модулем спис. Але фотографій фронтових БМП-1ТС взагалі не те, щоб дуже багато. Тому я припустив, що БМП-1ТС з таким коробом насправді десь є. Просто в нас немає її фотографій. Зрештою, Artistic License ніхто не відміняв. Зробив креслення на таміївському маскувальному листі з міліметровкою, після чого вирізав з тонкої латуні. Звісно, довелося трохи обробити заготовку, щоб вона була рівною та без гострих країв. Для міцності з'єднання я вирішив спаяти стики. Перед пайкою зачистив усе і обробив місця контакту ізопропилом. Чим ретельніше ви почистите поверхні, тим кращою буде пайка. Ну і обов'язково треба прибрати залишки припою, щоб наша деталь мала презентабельний вигляд. Для більшої автентичності я зробив короб відкидним за допомогою петель від українського виробника Mini World. Звісно, я б ніколи в житті не припаяв таку дрібну деталь гарно та рівно, тому посадив петлі на суперклей. Зрештою, я не думаю, що цей короб буде часто відкриватись та закриватись. Також на багатьох фотографіях видно невеликі крючки біля моторного відсіку, які я відтворив за допомогою тонкої латунної трубки. На фотографіях я також помітив скоби, які були розташовані біля механізму підйому відбивача хвиль. Відтворив їх за допомогою тонкої латуні, яка залишилася після побудови короба. Я ніколи не поспішаю викидати залишки матеріалу, щоб не вирізати потім якусь дрібну деталь з великого листа. Ці скоби потрібно було зробити саме зараз, поки фари ще не приклеєні і є зручний доступ до цього місця. Щодо самих фар, то перш за все я вирішив додати їм проводку із свинцевого дроту. На референсах видно спеціальний сокет на фарі для проводки. Його я вирішив зробити за допомогою тонкої латунної трубки. Щоб це трималося не лише на ціанокрилаті та чесному слові, я трохи розсвердлив трубку, щоб дріт заходив всередину. Після того, як клей остаточно висох, можна було приклеювати ці сокети на посадочні місця, які я зробив на фарах. На одному з фото я побачив цікавий захист фари. Не знаю, чи це було спеціально зроблено, чи внаслідок пошкодження, але це теж була занадто гарна деталь, щоб не додавати її до моделі. Я не знайшов фото з іншого боку, тому припустив, що такий захист лише на одній фарі. Для цього я просто відкусив верхню половину і додав опору з дрота. Трубачі вирішили не робити для цієї моделі лом, який кріпиться на лівий борт. Але мене це, звісно, не зупинить. Сам лом зробив з тонкого круглого профіля, а фіксуючу скобу із залишків фототраплення від попередніх моделей. Тонкої трубки для відтворення захисного кожуху в мене не знайшлося, тому я взяв круглий профіль більшого діаметра і трохи просвердлив його, щоб це було схоже на трубу. Далі почався один з найцікавіших процесів – кріплення колод для самовикопування. Цікавий він вперш за все тим, що на моделі цей аспект взагалі не пророблено, крім двох фототравлених деталей. Тому довелося передивитись кілька фотографій з цим місцем і власноруч розмічати, де мають бути скоби. Для цього я зробив щось типу шаблону з квадратного профілю. Але як бачите, один з отворів для викиду води розташований не там, де треба. Довелося обережно його зрізати і пересаджувати на інше місце. Для того, щоб петлі були на одному рівні, я зробив підкладку із залишків пластикового профілю. Фіксуючи стропи, вирішив зробити з тонкої латуні. Гадаю, не варто пояснювати чому. Спочатку приклеїв пряму частину до корпусу, потім обережно до колоди і фототравлених деталей на кормі. Завершив це додаванням смоляних болтів для більшої автентичності та щоб закрити отвори знизу. Хоч на перший погляд здається, що все просто, але насправді це зайняло у мене чимало часу, щоб придумати, як це правильно та гарно зробити. Для фіксації буксирувальних тросів на корпусі БМП є скоби, яких, звісно, немає у моделі. Тому я взяв залишки латуні та швиденько нарізав скоби з них. Можливо, троси дещо затовсті для бойової машини піхоти, але я припустив, що в сучасних непередбачуваних умовах відсутні троси для БМП просто замінили тим, що було в наявності. В конверсійному наборі також був датчик GPS, але мені не сподобались його товсті решітки.
Тож спочатку я взагалі хотів відмовитися від нього, але не встояв і зробив таки його самостійно. Зі смужок пластику вирізав основу і сам датчик, а решітку зробив з тонкої мідної трубки. Найскладнішим було приклеїти прямі частини, адже є велика вірогідність того, що клей встигне засохнути, поки рівно їх розташуєш. Але, слава усім модельним богам та густому суперклею, я все ж таки зміг подолати і цей етап. За допомогою двокомпонентної шпаклівки від Tamiya вперше спробував зробити зверний шов на місці кріплення датчика до корпусу. Для цього я розкатав її між двома шматками пластика, які намочив водою, адже ця шпаклівка майже миттєво прилипає до будь-якої поверхні. Для імітації текстури зворного шва я використав латунну трубку, один край якої заточив під кутом. Все, що залишилось, приклеїти сам датчик. Його я залишив наостанок для кращого доступу до корпуса. Мені вже казали, що краще було використати тонший дріт замість трубок, але вже маємо, що маємо. Ну і яка ж українська військова техніка без прапора? Для його виготовлення я використав алюмінієвий скотч. Прапор має співвідношення сторін 2 до 3, тому, вимірявши ширину, порахувати довжину було ізі-пізі. Але, зізнаюсь чесно, рівно приклеїти одну частину до іншої було ще тією задачкою з зірочкою. Але в цьому проєкті по-іншому і не могло бути. Як я й казав, модель буде мати вигляд машини, яка побувала в боях і має значні сліди експлуатації. Відповідно, новенький прапор буде виглядати дуже дивно. До того ж, на багатьох фотографіях видно, що прапор добряче пошарпаний і часто порваний посередині. Звісно, я не міг ігнорувати це, тому обережно зробив невеликий розріз і додав отвір за допомогою стамески. Надавати флагу форму почав за допомогою дерев'яного кінця пензля, обережно притискаючи його. Після чого в нагоді стала зубочистка для більш дрібної та делікатної роботи. Траки використовував друковані також від SP Designs. Вони, звісно, краще деталізовані за пластикові, плюс прийшли вже зібрані. І хоч зроблені згідно інструкції по 85 траків на кожен бік, але чомусь виявились занадто довгими. Тому методом високонаучного тику я прибрав по 3 трака з кожного боку, отримавши в результаті гарний і красивий натяг з невеликими провисаннями. На цьому з корпусом було покінчено. Хоча, якщо чесно, я все ще вагаюсь, чи додавати якийсь авантаж на цю БМП чи ні. Напишіть в коментарях вашу думку, додавати чи вже залишити як є. І от нарешті прийшов час взятися за бойовий модуль спис. Першими під ніж пішли скоби. Мені не сподобалося, що в них немає отворів і взагалі вони виглядали не дуже надійно. На думку про ненадійність мене наштовхнув той факт, що одна з петель зламалася ще в процесі доставки. Але з моїми покладами латуні це легко виправити. Спочатку я просвердлив отвори і потім вирізав петлі. Також використав трубку як вісь для деталей та зашліфував їх, щоб наші петлі були хоч приблизно однакового розміру. Після цього я перемикнувся на димові гранати. До гранат, звісно, потрібна проводка, яку я зробив з того ж свинцевого дроту, що і раніше. Для того, щоб проводка міцно трималась, я зробив отвори на рамі для димових гранат, намастив їх суперклеєм і вставив дроти. З круглого профілю був зроблений сокет на башті для водопроводки. Сподіваюсь, ви і модельні боги мене пробачите, але я дозволив собі трохи відступити від того, як прокладена проводка на справжній машині. Але таким чином її буде краще видно на готовій моделі. Я вирішив взяти друковані від магазину Panzershop, адже там в комплекті були відстріляні. Я все одно хотів зробити кілька штук порожніми, як на діорамі з козаком. Далі настав час більш серйозних справ. Спочатку з найтоншої латунної трубки я зробив петлі для фіксувальних пасків на башті. Багато петель, адже по-перше, вони йдуть у 2 ряди, а по-друге, я вирішив зробити декілька запасних, на випадок, якщо я загублю кілька штук, що і сталося, до речі. Готові петлі приклеїв на суперклей, використовуючи маскувальну стрічку як направляючі, адже паски мають висіти рівно. Ну і поки ще не почав робити паски, відразу додав ще кілька деталей на башту. Перш за все, ручку на люк. Без неї він виглядав якось неправильно. Потім вирішив додати ще механізм фіксації люка у відкритому положенні. Але це не точно, прошу експертів написати в коментарях, чи правильна моя здогадка, що це за механізм. Він складається з 2 частин. Одна на башті, інша на люку. Частину на башті я зробив з пластикових профілей різних розмірів та форм. Частина на люку була зроблена зі смужки пластику. Спочатку я просвердлив отвір, після чого навколо нього почав відрізати усе зайве. Як тільки все набуло прийнятного вигляду,
Обидві деталі зайняли свої місця. Паски вирішив взяти фототравлені від українського виробника V-Models. Для того, щоб метал легше гнувся, я зробив так званий відпуск. Нагрів метал, поки він не почав змінювати колір. Але під час цього треба бути обережним. Якщо перетримати метал над вогнем, то він почне деформуватися. Інколи настільки сильно, що відновити його форму буде неможливо. Паски виявилися задовгі для башти, тому я їх трохи підрізав. Після чого почався справжній стрес-тест для дрібної моторики пальців. Необхідно вставити паски в затяжні скоби. Навіть не хочу казати, наскільки я проклинав все на світі, і в першу чергу себе, звісно, через ці паски. Бо навіть незважаючи на те, що метал після відпуску набагато м'якіший та легше приймає форму, заправити пасок в скоби було надзвичайно важко. Ну, ви самі бачите. Я залишився не дуже задоволений отриманим результатом, тому приклеїв цей пасок з боку башти, де він не буде сильно кидатись в очі. Коперсатись далі з металом в мене вже не було ніякого бажання, тому я вирішив зробити хід конем, як казав мій батько, і робити паски з тонкої маскувальної стрічки. Я подумав, що використання стрічки, окрім очевидно набагато легшої роботи, дозволить зробити провисання більш реалістичними, а також додасть паскам трохи якої-ніякої текстури. І, в принципі, виявився правий. Але перед початком роботи довелося відрізати фототравлені скоби. І хоч вони не надто дорогі, але я все одно довго вагався, відрізати їх чи ні. Якщо щось піде не так, то доведеться замовляти їх знову, а це час, який цей проект і так поглинає як губка. Після того, як я зафіксував скобу стрічкою на нижньому паску, почав одягати затяжну скобу, яка, що зрозуміло з назви, буде затягувати верхні та нижні паски між собою. Як бачите, це була дуже весела та захоплива вправа на вміння працювати двома пінцетами одночасно. Все, що залишилось зробити з нижніми пасками після цього, розмітити місця майбутнього відрізу, а також місця, де будуть закінчуватися верхні паски. Робота над верхніми пасками почалася із склеювання стрічки між собою. Їм не потрібна така гнучкість, як нижнім, до того ж це дозволить їм краще тримати форму. Ну і звісно, зробив язичок на кінцях пасків, обережно підрізавши кутки. Тепер можна нарешті з'єднати обидві частини. Не скажу, що це було супер складно зробити після досвіду із надяганням затяжної скоби, але треба було трохи приноровитися до цього процесу. Для більшого різноманіття деякі паски я не став заправляти повністю. Це гарний привід додати моделі ще більше варіативності та непомітних на перший погляд цікавих деталей. Приклеювати паски я почав знизу. На мою думку, це мало створити природній вигляд провисання пасків. Ну і зменшувало ризик того, що я випадково зімну нижній пасок і вся робота піде коту під хвіст. Для більшої надійності я зафіксував паски суперклеєм і спробував трохи підкрутити кінці пасків. Після того, як все остаточно зчепилося між собою, додатково пройшовся суперклеєм по внутрішній стороні. Це хоч трохи додасть міцності нашим паскам. Зрештою, вони зроблені з модельної стрічки, а вона особливою міцністю не відзначається. Ну, і не побоюсь цього слова, головні зірки цього відео – захисні екрани для ПТРК. Уважно передивившись кілька фотографій, я приблизно зрозумів їх форму. Намагався зробити їх максимально наближено до справжніх, наскільки це можна зробити по кільком фото. Але форма – це одна справа. На черзі найголовніше – розміри. Я виміряв розміри ПТРК, після чого почав робити креслення на все тому ж маскувальному листі з міліметровкою від Tamiya. Після того, як форма майбутнього екрана була готова, почався стандартний процес. Наклеїти міліметровку на латунь, вирізати, відпустити метал і зробити згиб зверху та знизу. Для плавного згибу екранів я використовував набір металевих трубок для формування арки, щоб це не значило, з якогось манікюрного магазину. Як бачите, інколи потрібні речі можна знайти в несподіваних місцях. Після того, як екрани були готові, я вирішив приміряти їх на модель, аж раптом халепа! Я зробив їх зависокими. Ну, що поробиш, у цьому проєкті щось мало піти не так. Такий же це процес. Ти пробуєш, помиляєшся, виправляєш помилки і врешті-решт отримуєш потрібний результат. Довелося робити захисні екрани 2.0. На цей раз я, по-перше, взяв тоншу латунь, адже попередні екрани були трохи важкуваті і згинати їх було ще те задоволення. А по-друге, я додав всього по кілька міліметрів зверху та знизу від розмірів ПТРК. Я сподівався, що за рахунок плавного згибу екранів вони не будуть сильно затиснуті по вертикалі. Процес їх побудови абсолютно такий самий, тому не бачу сенсу повторюватись.
Хіба що зауважу, що на цей раз красиво згинати екрани було трохи складніше, адже їх розміри змінилися. Але зрештою мені все вдалося. Далі почалося найцікавіше – кріплення для захисних екранів. Почав з верхнього кріплення, бо воно просте і багато часу не потребує. Його я вирішив зробити із залишків фототравлених пасків, з яких зрізав скоби. Зрештою, чого добру пропадати. Замість того, щоб клеїти на суперклей, я вирішив знову скористатись паяльником. В процесі підгонки екранів доведеться їх багато крутити, і я мав великі сумніви, що цианокрилат витримає такі навантаження. Тож почистив поверхню, наніс флюс і почав паяти. Єдина незручність – місце, в якому довелося це робити. Мої паяльні навички залишають бажати кращого. Тому треба було гарненько пройтися надфілем, щоб прибрати залишки припою. Залишилось лише зігнути заготовку у потрібну форму, і одне із кріплень було готове. З нижніми кріпленнями все було набагато цікавіше. На фото чітко видно, що знизу екрани кріпляться за допомогою деталі цікавої форми. Вирогідність того, що я правильно і точно зроблю таку дрібну деталь, десь на рівні статистичної похибки. Але якщо не спробувати, ніколи не дізнаєшся. Для початку я вирішив зробити прототип, розділивши деталь на дві частини. Щоб подивитися, як краще зробити, як воно приблизно буде виглядати і взагалі перестрахуватися, щоб не сталося як з екранами. Для цього я намітив місця, де мають бути кріплення, поміряв відстані і почав згадувати геометрію, як знайти довжину гіпотенузи. Тому, якщо мене дивляться школярі, не прогулюйте уроки та старанно вчіться. Спочатку я зробив пряму частину, щоб перевірити центрування та висоту виносу екранів. Після чого додав трикутну частину, щоб зрозуміти, наскільки треба опустити захисний екран, щоб він був по центру ПТРК. І хоча цей прототип виглядає опицькувато та недолуго, але свою задачу він виконав. Допоміг зрозуміти, які мають бути відступи. Знаючи їх, можна було починати робити робочу деталь. Знову ж таки, все почалося на міліметровці. Після цього зробити ці два кріплення було справою 10 хвилин. Триматись вони будуть на ентомологічних шпильках номер 0. Після кількох невдалих спроб гарно приклеїти шпильки, я зафіксував деталі на квадратному профілі. Це покращить доступ до них та полегшить їх вирівнювання. Вони мають бути максимально рівними, наскільки це можливо в поточних умовах. Після кількох примірок я намітив місця на екранах, де будуть розташовані ці кріплення, та пройшовся по них грубою наждачкою. Як я вже зазначав, у латуні занадто рівна поверхня для клею та фарб, а після обробки на поверхні з'являється хоч якась текстура, за яку клей може зачепитися. Перед склеюванням традиційно почистив поверхню ізопропилом, щоб видалити будь-які залишки жиру. Зрештою, знежирювати поверхню перед склеюванням в інструкції пишуть не просто так. Садив деталі на густий суперклей, промазавши усі можливі місця контакту для кращої міцності. Для того, щоб мінімізувати можливий суп деталі з потрібної точки, поки сохне клей, я використовував активатор для цианокрилату. Він прискорює час хімічної реакції і клей застигає майже миттєво. Після закінчення з усіма основними елементами залишилось лише просверлити трохи стволи та приклеїти їх до башти. І на цьому побудову моделі можна вважати завершеною. Ось такий вийшов швидкий проект, який зайняв у мене майже 3 місяці. Спочатку я хотів просто зробити модель з коробки, щоб трохи відпочити після проекту з Остіном. І ось ми тут. Я навіть думав про набір фототравлення до цієї моделі, але потім відмовився від цієї ідеї. Чи зробив би набір фототравлення модель більш деталізованою? Безумовно так. Чи хотів я возитися зі збиранням мікроскопічних деталей з 3 ще менших елементів? Безумовно ні. Як ви вже побачили, деталей на моделі вистачає і без набору від Voyager чи AT-Model. Виготовлення саморобних деталей з латуні та пластикових профілів вимагало багато часу, терпіння та уважності до дрібниць. Хоч кожен етап здавався непростим, і я інколи хотів вже кинути цю гиблу справу, але в результаті воно того вартувало, і модель вийшла надзвичайно цікавою. Принаймні, так Адам Вайлдер написав в інстаграмі, а він в цьому розбирається. Тепер треба визначитись, як пофарбувати цю БМП. Але це вже тема для наступного відео. Ця модель української БМП-1 ТС створена з любов'ю до деталей і є свого роду символом того, як важливо вміти працювати з кожною частинкою, не пропускаючи нічого важливого. Так само, як і в нашій боротьбі з російським агресором, кожен елемент, кожен солдат, кожна техніка,
кожна дія мають велике значення. І як ми бачимо, навіть в найскладніших умовах українці продовжують працювати, боротися і досягати великих результатів. А на цьому у мене все. Друзі, дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, залишити коментар і, звісно, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Ваша активність – це найкраща підтримка для мене та сигнал для алгоритмів YouTube, що такий контент вартий уваги. Це допоможе нам разом розвивати канал і створювати ще більше цікавих відео. Дякую за вашу підтримку і до нових зустрічей у наступних відео.